Так, здравствуйте. От я був раніше знімав відео пилку МТЗ Мінськ 4200. У мене там шина стояла заводська 45 см. Виходиться, це я поставив вже шину. Купив нову шину, 40-ка. На цій китайській, я не знаю, чи 35-ку можна ставити чи ні. Ну, мені посоветували поставити сюди 40-ку шину. Професіонал шина от називається. Вроді непогано. Купив цеп. Другий цеп купив. На тверду породу дерева. Щілівський цеп. Ріже, можна сказати, отлично. От я покажу зуби, щоб було видно, що це хто знає. От зуб, виходить, якщо йде рівний, це на тверду породу дерева. Виходить, з одної сторони. А якщо заокруглене, отут, то це виходить на м'яку породу дерева. Ріже непогано, можна сказати. Економна стала. Порізав я не дуже багато. Ну, в той раз я порізав так само, ну бензин вже кінчився. А цей раз порізав скільки само, ну бензин ще є. Стало економніше. Лучше обороти. Лучше почала різати. Ну і цеп, в принципі, непоганий. Натяжку цепі. Може хто знає, хто ні, то покажу. Це так совітували натягувати цеп в магазині і у Щілівському. От піднімаєте, повинно пружинити цеп, щоб цеп не провисало нічого. Щас, я секундочку, одною рукою неудобно знімати. Я поставлю. От смотрим, піднімаємо цеп і вставляємо от ключ. Простий ключ. От пилки вставляємо сюди ключ, отвертку. Виходить, і отвертка повинна тут. Це ж так, щоб було видно. Отвертка повинна грати. От пружного. Це цеп нормально натягнута. І щоб не звисало. Тоді би хороша натяжка цепі. А так, більш-менш, я скажу, вже краще. Не так, як раніше було з тою шиною заводською. 45 см. Та шина взагалі нікуди не годиться зовсім. Йти, якщо чесно, йти цепи теж. Треба купляти щілівський цеп. Хороший, дорогий цеп. Примірно у нас 250 гривень. І за цю шину я теж дав 250 гривень. Шина професіонал називається. Може, є другі якісь названня, там, марки, там, я не знаю. Ну, мені посоветували таку купити. Кажуть, для такої кипилки би отлично. І все, зараз я більш-менш доволен. Ріже отлично. Все як положено. Не так, як було раніше. Так що стало трошки економніше. І обороти увеличились. Все, в кого такі китайські пилки там. Мінські, ще там якісь названня. Пробуйте, ставте шину коротшу. Цеп купляйте дорожчу. Я думаю, трошки буде різати. Тут у них поршнева недорога, якщо вже поламається, по сравнению з щілем. Щіля десь на час, на це время 2500 поршнева, а на цю китайську 500 гривень. Так що я думаю, ну, можна би поміняти, вдруг що полетить, то це не дуже дорого. Все, спасибо. Дивіться там ще мої відео, є пропилки. І другі. Кому подобалось, ставте лайки. Все, всім спасибо. До свидания.